Всім привіт! В цьому відео розкажу, як посіяти конюшину люцерну, кому що потрібно, ну, будь-що таке дрібнонасінне, за допомогою такої сівалочки овочевої. У мене потреба посіяти десь 2,5 сотки, тут вужче, десь 2 метри, там трохи ширше, ну, десь майже 100 довжини. Коли ж я сіяв як? Отаке насіння дрібненьке, засипав сюди, виставляв найменший отвір, тут є різні отвори, виставляв найменший і відповідно сіяв. Тоді получалась дуже густий посів. От минулого року сіяв, от дуже густо. Цього року вирішив попробувати новий спосіб за допомогою ячменю. Тобто буду сіяти ячмінь разом з люцерною, але люцерна завжди буде осідати в бачку на низ, ячмінь буде висіватись. Тому беру водичку. Ось так. Вимішую. Ячмінь вологий. Тут буквально 100 грам, 150. Ну і тепер ячменю тут десь 1,5 кілограми. Ну і тепер насіння люцерни. Добавляю і вимішую. Що у нас виходить? У нас виходить, що люцерна дрібна, ячмінь мокрий, прилипає. Ну, треба ретельно вимішати. Ну і думаю дати так 1 до 4 десь. Ну, щоб люцерни було 4 рази менше ячменю. Ну, десь 0,5 кілограма. Дам 2 чи 3 черпачки. Ну і буду зараз засипати. Ну, спробую ще додати жменю. Єдине, що липне до пальців. Ну, зараз я вимішаю і ще покажу, як воно виходить в кінці. Засипав сівалку. Получилась така темна маса. Отвір найбільший. Ну і зараз буду сіяти. Ну, перший раз пройду за кадром. А, ну забув сказати. Ще от такий інструмент дуже важливий, тому що можливо забиватись. Спочатку пройду без камери, щоб відбити рівну лінію, а вже потім покажу, як виходить. Пройшов 3 рази. Варіант робочий. От такий розхід. Ну, бачили, скільки було насіння. То пройшов 3 круги, тобто 6 рядочків десь по 95 метрів. Оцей маркер боковий вистояв на 30 сантиметрів. І відповідно ходжу через на півразу. Тобто він зараз отут маркує, проходжу тим слідом, наступний, сюди, сюди, ну приблизно 15 сантиметрів міжряддя. Глибина приблизно 2 сантиметри, так, глибоко не хочу сіяти, ну і вже майже вечір, тому не дуже є час розказувати. Але в принципі, я думаю, всі зрозуміли. Ячмінь злегка намочити, додати насіння люцерки конюшини, пропорція 1 до 4, і можна сіяти. Пізніше ячмінь зійде, буквально там за тиждень, можливо пару днів та й зазеленіє, а конюшина зійде трошки пізніше. Через місяць-півтора, в
травні, в кінці травня ячмінь доведеться скосити на корм кроликам, а тоді вже конюшина почне рости. І буде така грядка з конюшиною, тому що сіяти так багато не вийде, тому що розхід, не знаю, там десь конюшини має бути кілограм 30 на гектар, здається, або щось в тому роді, а тут висіяти 600-700 грам дрібно ніяк не вийде. Розкидати просто так не варіант, тому що десь попаде, десь не попаде. Тому працюю до вечора ще хвилин 15-20, можливо і встигну. Кому відео було цікаве, корисне, підтримайте канал підпискою, відео лайком. Свої думки про цей спосіб пишіть в коментарях. Всім удачі, всім пока!